26 червня молодь відзначила свій день. А оскільки більшість людей душі молоді, то можна сказати, що це свято для всіх. Жителі Красноармійська в цей день отримали свою частку святкового настрою. На сценічному майданчику мікрорайону Лазурний відбувся концерт, присвячений Дню молоді та 10-річчю створення молодіжної організації «Шахта управління Покровське». Сьогодні ми постарались в нашому концерті об'єднати різні направлення культурної програми. Наприклад, сьогодні у нас виступає і молодіжна група вокально-інструментальний ансамбль. Сьогодні у нас виступають учасники танцбаза, який пройшов накануні в місті. Сьогодні у нас виступає також шоу-група «Чайка» з міста Маріуполь. І тому ми стараємося зробити, звісно, програму різнообразною. Найкращі творчі колективи Палацу культури, ФСК «Олімпійський», а також гості, які приїхали з Маріуполя, зі сцени вітали найактивнішу та мобільну частину суспільства. Адже це свято для них. Поздравляю не тільки тих, хто молод тілом і серцем, а тих, хто молод і душою. Желаю, звісно ж, благословенних успіхів, всього самого найкращого, реалізації всіх задуманих планів і свершень, щоб все в житті у вас збувалося. Незважаючи на те, що погода в цей день не радувала, молодь у черговий раз довела, що її нічого не може засмутити. І якщо на площі були люди, які посміхалися та підтанцьовували, це означає, що свято відбулося. Концерт нормально, смотреть можна. З учетом того, що тут ще виступає твоя сестра, то ще інтересніше. Дуже подобається. Наша подруга буде танцювати, ми прийшли її підтримати. Я прийшов подивитися на свого сина, він теж буде виступати. Подобається. Також прекрасним подарунком для всіх присутніх став виступ вокального гурту з Маріуполя «Чайка». Дівчата вже не в перший раз приїжджають в гості до Красноармійська. Говорять, виступати для наших жителів – одне задоволення. Публіка весела, енергічна, радісна, задорна. Нам дуже приємно було сьогодні знаходитися з вами. Молодіж – це, звісно, наше майбутнє, наше розвиття України, не тільки Красноармійська, але й всієї нашої країни. Тому ми желаємо молодої публіки розвиватися, вчитися і, звісно ж, приобщатися до високому мистецтву. Концертну програму продовжив виступ вокальної групи з Красноармійська «Айфер». Взагалі ж енергія молодості, яка подарувала всім запал незвичайної бадьорості, була в цей день головною. Молоді люди ще раз підтвердили просту істину – молодь вміє працювати та відпочивати.